Привіт, Україна! Сьогодні ми знімемо детальне відео інструкцію по встановленню системи автоматичного відкривання і закривання воріт наших, в даному випадку розпашних, марки Edinger від компанії «Нові ворота». Ми придбали даний набір, який ви зараз бачите на екранах, більш детально зараз про нього розповім. Які особливості даної моделі? Значить, у нас Edinger E5, так звана, оце, в частності, стосується моторів оцих. Тут металевий привід, ніякого пластику, тобто надійність, я думаю, що буде на висоті. Тому ми обрали саме виробника Edinger і саме представника «Нові ворота». Для підписників нашого каналу компанія «Нові ворота» пропонує сертифікат на 1000 гривень на аксесуари по встановленню оцих всіх справ – розпашних, відкатних воріт. Щоб отримати сертифікат і ознайомитися більш детально з умовами, можете перейти по посиланню, вказаному під відео. Значить, у нас, в частності, є ось і гарантійний талон на 36 місяців, все заповнено, всі якби, печаті стоять, все як положено. Ось така роздруківочка з цінами, виходить, на момент придбання нами на 28 жовтня. Ну, майже 10 тисяч гривень, але це вважається топ-набором для встановлення даної системи воріт. До слова, на каналі «Нові ворота» є детальний, взагалі супердетальний відеоогляд, відеоінструкція по встановленню подібних систем. Неважливо, там відкривання всередину, ззовні, якби по кожному класу є своя інструкція. Ми, власне, будемо частково користуватися нею і частково щось, якісь свої коригування, можливо, внесемо. Тобто ми вже постараємося якомога коротше, детальніше розповісти вам, як самому встановити це все діло. Чому ми самі пробуємо це встановити? Тому що платить треба майстрам, так званим, якби там від 100 євро щось, по-моєму, виходить за встановлення подібного комплекту. Ну і для контенту, власне кажучи, куди ж без нього. Значить, що по комплекції тепер, по комплектації? Значить, два мотори у нас. По розмірам, відповідно до наших воріт, навіть запасом по потужності, там, по відкриванню, по закриванню. Два пульти ми замовляли. Щитова сама оця панель керування, виходить. Тут у нас оця плашка, ну, так звані мізки даних воріт, де тут різні регулювання, все. Ми все детально по ходу відео розповімо, куди що під'єднувати, як там регулювати, все, якби все розповімо обов'язково. Конденсатори – це на самі мотори ставляться. Кронштейни по комплекту, виходить, один на стовп. Ці на самі ворота ставляться, ну, тобто повний комплект. Пальці штопорні, це у нас, виходить, вони ставляться в самі мотори. Також замовляли фотоелементи такі, як вони правильно називаються? Так і є. Так і є, так? Угу. Це для того, щоб коли в воротах, на протязі воріт, якби в самому проємі є там чи машина, чи ви стоїте там, щоб ворота не зачинялися, щоб коли є об'єкт, який заважає закриттю воріт, щоб вони не зачинилися там і не було травм вам як людині або машині там будь-чому. Ключі для блокування і розблокування приводів самих, тобто вручний і автоматичний режим, все покажемо. Лампа з антеною. Теж все покажеться, ну це кріплення до лампи. Інструкції, до слова, значить, є і відеоінструкція на каналі, як я казав, і є інструкція в друкованому вигляді. Ми її вже листали, то тут, в принципі, можна і без відео встановити, якщо чесно. Тут все розписано по геометрії, що куди вставляти, як під'єднувати, як повинно бути, на якій висоті там і все таке інше, якби. Більш детальної інструкції, як би годі і придумати, якщо чесно. Отут от, на останніх сторінках ось розписано і демонстровано, що куди під'єднується, як регулюється. Ну, тобто, інструкція достатньо детальна і без проблем, якщо ви вмієте читати, то без проблем ви встановите це все діло самі. Мотори встановлено на ліву і на праву частину, якби. На обидві вже встановили, перевіряли все. Зараз розкажу, як то ми робили. Значить,
більш-менш замазюкали фарбою, яка була, щоб до весни вже, ну, ржавчина тут не текла, нічого, якби, бо хай вже буде так, а потім вже як фарбувати будемо забор по-новому з весни, то вже розберемося. Значить, нюансик для тих, хто може задатися питанням. Кронштейни ми, оці кріплення, ми приварили, що цей, тому що ми не плануємо здавати на протязі року цей комплект назад, тому що ми чітко розуміємо, для чого ми його купили, для чого ми його встановили, і точно буде працювати, ніхто нікуди повертати його не буде на протязі цього року, якби, щоб встигнути забрати гроші назад. Цього нам не потрібно. Отже, хлопці, як то починалося? Швеллер 120-й. В нашому випадку, тому що у нас петлі знаходяться, ну, на рівні, грубо кажучи, з цією трубою. Щоб нам кут відкривання, положення, точніше, мотора досягти таке, який потрібно, нам потрібно було винести за допомогою 12-го швелера, винести цей рычаг, зробити його довшим. Виставлено все по уровню, по рівню звідсіля почали, швелерок виставили, виварили. Приварили, кронштейн прихватили, виставили, все, пішли далі. Так, по моторам. В даному випадку зараз він у нас знаходиться в автоматичному режимі. Тобто буде працювати від налаштованої вже автоматики. Але для того, щоб провести всі необхідні роботи, ну, по налаштуванню, там, відкриття, закриття, там, всі оці операції, які потрібні, от ці ключі, які йшли в комплекті для розблокування приводу, вставляємо, прокручуємо, ось так, раз, і все, він у нас розблокований. І зараз ворота будуть відкриватися і закриватися з невеликим таким зусиллям від ходу оцього двигуна. Так, що по налаштуванням, виходить, по рівню, значить, двигун уже після встановлення у вас повинен бути по рівню встановлений. Де там це? Дай, уровень. Зараз ми, в принципі, перевіряли, було все нормально, ну... Ще разочок глянемо. Ось так приблизно. Ну, бачите, там пів міліметра якби зміщений оцей глазочок. Ну, то, я думаю, не критично. Тому що як ворота відкриваються, от при відкритих воротах ми міряли, рівненько стоїть. А тут от трошечки, ну, це, я думаю, пусте. Ми повинні на розблокованому приводі відкрити ворота приблизно, ну, як, до того моменту, скільки ми хочемо, щоб вони відкривалися. Оце, ну, скажімо, десь так, хай буде десь так. І перед закріпленням оцього кронштейну тримання ми, виходить, відкриваємо ворота як треба, витягуємо шток вручну повністю і назад запихуємо десь на 2-3 сантиметри, щоб шток зайшов, щоб був запас оцей в пару сантиметрів у нас. І приварюємо кронштейн. Кронштейн теж виставляється якби по рівню, все має бути по-людськи, щоб не було перекосів, там ще якихось нерівностей, щоб на ізлом, коротше, нічого не бралося, щоб не було додаткового зусилля, додаткового навантаження не створювалось на сам двигун. Ну, в принципі, по установці так і все. Якщо ми як виставляємо, все робимо як треба, вже тоді ми привід ставимо в автоматичний режим. Отже, фінішна пряма. Значить, що ми робимо? Проводку все вже упорядкували, зараз більш-менш, якби, ну, подивимося з часом, може якісь ще зміни будуть, але так от, коротше, не наче все в порядку, нам подобається, власне. Отже, для налаштування, виходить, для початку налаштування, відкривання, закривання воріт, що ми робимо? Ставимо приблизно на середнє положення, ну, на середнє відкриття воріт, я так розумію. І блокуємо, ставимо в авторежим. Переводимо в авторежим, обоє мотори переводимо в авторежим. Далі у нас що тут? Ну, всі оці ж... Перемикачі. Да, оці, ну, перемикачі всі вимкнені. І угу. Всі оці, ну, сопротивлення всі вниз, мінімум. Да, оці, виходить. Ну, мотори все в мінімумі. Все на мінімумі, тут все вимкнене. Це для першого налаштування, виходить. Для налаштування відкриття, закриття, там... Ну і зараз при першому вимкненні повинно відкриватися ворота. Якщо ні, то тоді треба переставляти. Полярне. Ну так, да, тоді третій. Ну, з конденсаторами треба міняти провода містами. На моторах. Якщо будуть не, ну, якщо, ну, якщо буде не туди, так. Ну, повинні відкриватися. Так, ну. То відкриваємо? Ну так, да, пробуй. Так,
перво, второ. Ну, значить, нам пощастило, так? Да? Ну, бачиш, затримка невелика. А, перва, друга? Перва, друга. І правильно ж, виходить, матч підцінили. Ну, все, виключились, дивись, виключились. Тепер що? А, тепер закриваємо вже. Да, тепер треба закрити же ж. Так. Конструкцію тепер закривати. Так, що там один раз, так? Да? Один, просто довгенько. А, все, я... Не да. Бистро, кнопку нажимати. Все. До речі, пульт ми один же ж назначили, другий назначимо у відео, якби зараз розберемося. Це ж вони що там, повинні закритися? Ну, зараз повинні закритися на тому ж положенні, де були. А. Все, зараз тепер же ж підводимо їх, ну, закриваємо, як повинні вони бути. Вручну? Ну, так. Да. Так, ворота закрили, мотори перевели в автоматику знову і давай, що тепер робимо? Відкривати? Ну, відкриваємо, так. Да. Давай. Ну, затримка мені, в принципі, кажеться нормально, так? Достатньо. Да? Ну, між першою і второю, воно ж не зустрілиться. Та хватить. Ось, бач, зупинила, зараз налаштовувати тепер треба тут. Підожди, що будеш крутити? Ну, мотор перший. А, мотор один, так? Ось да, десь. Ото. Підожди. Ну, по часовій стрілці. Верхній, так? Да? Ну, верхній. Ось десь. Ага, і докуди пішли. Потрібно. Треба подивитися, покуди нам треба, так? Да? Угу. Ще, додавляй. Давай. Ще, Юр, тут ще... Особо багато, воно тут потрошечки. Ні, ну потроху, так, да, крути потроху. Чуть-чуть ще не, так, да, трошки. Оп, ну десь так. Я все, думаю, це десь так, те, що ми хочемо, так. Да. Ну, да, тепер другий мотор. Давай, мотор 2, ну, понятно, тепер мотор 2 крутим. На плюс, виходить, ти крутиш, так? Да. Да? Ну, по часовій стрілі. По часовій. Ну, тут трохи менше ж, да, ми балакали. Ну, щас. Давай, ще. Та я бачу. Ще, чуть-чуть. Ще трохи, навіть. Оп, хватить. Тут ж ми ж з цієї сторони так не заїжджаємо. Так, що тепер далі? Ну, що, тепер пробуємо закривати. От закриваємо, відкриваємо, як воно буде, так? Да? Давай. Ну, в принципі, воно ж там не запам'ятовує, там ж сопротивлення, що виходить, скільки виставили. Ну, це ну, час, який дається їм на відкриття. А, релюха поки буде давати ток. Да. Тобто, якщо ж цей, живлення, якщо пропаде, ну, незалежна ж пам'ять виходить. Незалежна, ні. Механічна вона ж виходить. Да. Ну, механічно все, да, якщо там, ну, потім дозакрив, вони самі відкриються. Там. А, ну. Оп, о. Чітко. Ну. Так, трошки провели ще підрегулювання такі невеличкі. Зараз подивимося, що з цього вийшло. Без. Зараз виходить без цього, без доводки. Без доводки. Ну, он диви, нормально. Все, закрились, уперлись і закрились. Без плавного. Сила, виходить, мінімальна. Да, тоже у нас. Якщо додаємо силу, тоді вони будуть тягати, ну, сильніше їх тянуть, якби. Оцей третій force. Регулятор форс. І, а давай це затримка. Затримка між відкриттям от першої тримається і друга потім через який час. Ну, дилай, на що у нас мінімум? Мінімум теж. Ну, 10, а там 5, а, це ж це так. Трошки там затримка, 5 секунд, може менше. Так, да, декілька секунд, ну, все рівно цього вистачає. Автозакриття у нас теж, якби, зараз подивимося, на мінімум, скільки це секунд приблизно. В принципі, налаштування вже завершено ж по цьому ділу. Тепер можна вмикати оці, як їх правильно, ползунки. Фото вон, бач. Це ну, ти так. Фотоелемент включаєш, так? Да? Ну, флеш-ламп ми не трогаємо, автоклосос. Закриття автоматичне, так? Так, ну, софт-старт, софт-стоп нам не треба. Ну, воно, в принципі, так нормально стартує, так? Да? Ну, угу. Не рве, мені здається, поки що не буде. Так, що тут по цим? По проводці, ну, ми не станемо вже витрачати дуже багато вашого ефірного часу. Скажу так, що реально, дивитесь в інструкцію, в письмову, так, тут все, по-перше, все підписано на самій платі, куди що під'єднувати. По-друге, у вас є письмова інструкція. І по-третє, суперкласне відео, детальніше, по якому ми, власне, і працювали від компанії «Нові ворота». Посилання на відеоінструкцію я, звісно, залишу теж в описі. Ну, щоб по 10 разів от, не розсусолювати одне і те саме. Зараз дивимося, що? Відкриття, так? Да? Ну, відкриття відкривай. І фотоелементи як роблять. Як? І закриття автоматичне. Ну, давай. Давай, відкривай. Так, ворота зараз, друга, все повністю відкрилися, і приблизно 8 секунд, і вони самі будуть закриватися. 8-10 там приблизно, о, по-моєму 8 було. 8 це, секунд. Да? Пішли самі, о, і ця пішла, і ця. І зараз ми заодно продемонструємо, для чого фотоелементи. Он стоїть чорненький, браток, і напроти нього інший. Все, і ти? Зараз, підожди, я стану, давай, проходь.
Оп. Юрко, виходить, розімкнув цеп, пройшов мимо них, виходить, і ворота починають самі в автоматичному режимі відкриватися. Це для того, ну, якщо тут є якийсь об'єкт, там, машина, ви, ну, і все інше. Ну, це тільки, коли ворота зачиняються. Коли вони закриті, ці фотоелементи не працюють. Ну, так, вони не відкриють вам ворота, коли вони зачинені. Це працює тільки тоді, ось зараз вони знову підуть на закриття. І ось, я повністю в автоматичному режимі, це Юрко там не клацає, не пульта, нічого. Коли вони йдуть на закриття, якщо перериваєте ось цепу, тут виходить, на фотоелементах, ну от ви тут, машина та сама, ну, скажімо так, машина ж довша, і якщо буде об'єкт якийсь, ось, переривати цеп, то ворота взагалі, в принципі, не будуть закриватися. Якщо ви заїдете... Ось, бач, загорілося, де от фото, ну, то есть, що... А, фото, що працює фотоелемент, так? Mm-hmm. От, тобто, якщо у вас об'єкт тут буде якийсь в межі дії фотоелементу, ворота не будуть зачинятися. Ну, бач, от бе ти стоїш, бач, вони не будуть закриватися, ну, поки, поки ти стоїш. Щас. О. Я не знаю, видно буде, він... А, моргає, він, дивіться, додатково, це ж як рукою водю, попадає в зону дії, моргає додатковий елемент. Оце ж, виходить, для цього вони. Так, Мусь, відійди. Щас. Так, що ми робимо, кажеш? Ось кнопка K, один на раз, платі, один на раз нажимаємо, так, короткочасно, і Костя нажимає на кнопки, яку ми хочемо задати. Це і держу на одну, її 2 секунди. Да, на яку, на одну створку, це один раз нажимаємо. Ось відгорілось, зараз мигає. Все. Все. А тепер, щоб дві... Заповнило, да? Да, щоб дві, нам виходить на два рази нажати. Втору кнопку нажимаю, да? Все? Все, виходить. А ну, зараз провірю. Другу пору нажимаю, одну половинку відкрию. Хоч один раз. Другу кнопку. А, щоб одна... Виходить, другу кнопку нажимаю, оцю. Ну, працює. Бо ми ж ні разу не пробували одну відкривати. Mm-hmm. Ну, та поки ж регулювали там те все. Я не знаю, ти в одну не проскочиш, наверное. Ні, мене навіть зеркалами можна не пройти. Ну, то таке. Дві відкриються, нікуди не дінуться. Так, в принципі, ми можемо зупиняти їх навіть не до повного відкриття. От знову ж таки, натискаємо оцю кнопку, якою відкривали, нажимаємо, воно встановлюється. Нажимаємо ще раз, буде закриватися. Знову зупинили і, мабуть, зараз буде відкриватися. Да? О, зараз буде відкриватися. Тобто, ну, в будь-який момент, по суті, ви можете зупинити цей процес. Ну, або він зупиниться ось сам. В даному випадку він зупинився сам. Так, ну, давай, зачиняємо. Зараз наостанок через паузу зробимо цей, дальність провіримо. Ну, підеш, може, туди, на поворот, метрів за 50 чи скільки там, да, є 50 метрів? Ну, я ще посчитаю. Ну, просто для цікавості, скільки бере пульт. Так, значить, Юрко десь там, скільки ти кав, 40 там чи що? Ну, 40 метрів, так. Ну, давай, пробуй. Відкривається. Та чую. Та вони більше будуть брати. Ні, ну яка разниця, даже з поворота заїжджаєш, нажав, і поки ти докотився, там, ну, відкриє. Да. Хорош, клац, нехай не відкриває повністю, ну. Во. Так, ну що ж, на цьому, в принципі, будемо завершувати. Всі посилання, які я казав в описі, цяцька класна, ось працює знову, от бачите, як я перемикаю. Фотоелементи маю на увазі, ось, оп, потухло. Ногою достав, он, бачите, все, ворота не будуть зачинятись. Тобто, по теорії, ну, може, збивається время, да, от автозакриття. Збивається, да, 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 анулюється кожен раз. Ну, оце ж, час автозакриття анулюється, і тому ворота не будуть зачинятися, коли якийсь об'єкт є в воротах. Ну, то й все, в принципі, складного нічого немає, я ж кажу, ну, приварить. Потихеньку, по уровню, не спіша, якби, головне, виходить, пішло, да? Головне, по уровню все виварити, щоб на двигуни не було навантаження від перекосу якогось там. І, до речі, двигуни тільки от в такому положенні, тільки донизу самим двигуном розміщувати. Верх ногами ні, не можна. Тільки от таким чином, як вони у нас розміщені, так і по інструкції все воно розміщується. Кришку, ясна справа, закриємо блока цього керування.
І, до речі, упори, от, що забув сказати, упори назовні, на вулиці робити, скоріше за все, не будемо, тому що якби вони у нас відкриваються не повністю, тобто штоки виходять не на всю, не в край. Ну, якби, тому поки що якби, упори на вулиці робити не будемо. Тут у нас упори були, оце ж трошки там підварили, щоб ворота не заскакували, не перескакували і все. Якби. Ніякої резинки, воно сильно не стукає, як зачиняється, тому що воно зачиняється потихеньку, акуратненько, все класно. Тому якось так. Так, треба повозитися, але воно того варте. Якби. Тепер по приколу, раз, заїхав, виїхав. Головне шворниці відкривати, сночі не забувати, щоб не рвало циліндри там чи ще щось. Так що так, оце. Дякую за увагу. Установку провели, успішно налаштувалися. Нічого складного немає. Посилання в описі на компанію «Нові ворота», на акцію їхню. В принципі, достатньо цікава акція з урахуванням того, що вони не підняли ціни на комплектуючі, проводячи цю акцію, як деякі наші продавці. Дякую ще раз за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.